Доброго дня, магазин «Прапорщик», Борис мене звуть. А, стоп, це ж не мій тель. Жарт. Ну такі у мене жарти не смішні. Коротше, народ, я все ще в магазині «Прапорщик». Не відпускають мене, забрали паспорт. Все таки сказали, розказуй про арки. Це теж жарт був. Це у нас, скажіть, я скажу, Radical Arms. Radical Fire Arms LLC, Stanford, Texas, USA. До речі, хто знає столицю штату Техас? Це Даллас, Х'юстон чи, коротше, третій якийсь є. А хто знає, напишіть, можливо, ваш варіант. Ну, я думаю, ви знаєте і напишете. Гвинтівка повністю, як то кажуть, народжена в США, зроблена в Техасі. 16 дюймів ствол, теж мідл газовідводна система. Що досить непогано. Полум'ягасник звичайний А2, нічого страшного в цьому нема. Доволі цікава цівка, вона зроблена з такими от упорами, які дозволяють її гарно позиціонувати. Наприклад, коли у вас якісь додаткові стоять прицільні тут і так далі, а не просто якась оптика малої кратності, то ви просто цівку швидко можете зняти і назад поставити. Це є плюсом, я вважаю. Ну, мабуть, уже традицією такою стало, що вішають на американські гвинтівки MFT. Тобто тут BMS Mil-Spec приклад, скелетон, по суті, ну, це мінімаліст він називається насправді. Більш вертикальна пістол-гріп стоїть теж від MFT, називається EPG-16 версія 2. Тобто, от, якщо звернути увагу на тому ж самому, хто тут був? Under Arms, у них рукоятки MFT, бачите, такі якби ергономічні, а тут вона і кут нахилу більш пологий, а тут більш вертикальний кут нахилу. Ну, стандарти тригер-гварти, і що саме цікаво, 30-зарядний магазин, я не бачу тут, ой, як він так цікаво пофарбований. Стандартний коробочний металевий магазин, не підписано, хто виготовляє, тут є якийсь логотип, але я, чесно кажучи, не знаю. Означає, воно більше схоже на пеньочки механічних прицільних. Ну, спеціально зроблений подавач, щоб він після одного-двох пострілів став повністю сірим і не таким гладеньким, красивим, як тут є. Подивіться, які гладенькі, як і сам магазин. Ну, в принципі, всі беруть його з коробки і зразу раз і махнули сюди. Цівка доволі цікава, зверніть увагу, але дуже великі ці пропили, ну, це для полегшення зроблено. Ствол теж має government profile так званий, тобто потоншення після патронику і потовщення до газблоку, а від газблоку ствол йде одної товщини. Стандартне, там здається 18 мм в діаметрі. От, M-lock знизу і з боків для встановлення різнонавісного. Зверху повністю пікатіні над хангвардом, ну і довгий хват. До речі, доволі зручно чіпляється от саме цим. Тобто цівка вона не кругла, якщо звернете увагу, так іначе трохи є під кутом зроблено, десь 45 здається. Плюс великі ці пропили, що краще буде сприяти тому, щоб охолоджувався ствол, якщо навалювати, ви самі розумієте. Але і треба буде в рукавичках, мабуть, все-таки стріляти для цього. З лівого боку бачимо логотип самої фірми Radical Firearms. Ну і родзинка, мабуть, цієї гвинтівки, як всі кажуть, це те, що в неї амбідекстерний переводчик вогню. Ну і самі, мабуть, теж звернете увагу, що є на третьому положенні. Тут не написи, а просто схематично показано, як то кажуть, фаєр, семі-фаєр і дуже багато фаєр. Десь так. Так, давайте подивимося на роботу. Трошки прилип. До речі, це... Зрозуміли, навіщо третє положення? Коли прилипає спуск, то у вас буде не бах, а бах-бах-бах і так далі. Я жартую. Мілспек не розроблений ще само СМ, тому, можливо, так трошки підлипає. Всередині все стандартне? Ні, не дуже стандартне. Якщо звернути увагу, то
на кроку є така трохи невелика виточка, хоча все одно він, скоріш за все, стандартної форми. Форма та стандартна, чесно кажучи, буває, трапляється литво, а тут таке відчуття, що він все-таки випиляний цією електрорезійним методом. Дуже гострі грані і виглядає, до речі, доволі прикольно. Таке видно по структурі матеріалу, що сталь гарна, а не такі, як... Ну, не знаю, в мене навіть із дорогих ОСМів є, його видно, що там просто литво або якась порошкова металургія. Тут все-таки, здається, більш цікава якась версія. Так, пружина оцинкована, здається, навіть ще покрита якимось лаком, що доволі цікаво. Ну, буфер, скоріш за все, звичайний карбайн, теж нема ніякого напису, тому робимо висновок, що звичайна вага в нього карбайн, але, як я казав на попередньому варіанті іншого виробника, там, де мідла система газова, то, в принципі, цього буфера більш-менш так вистачає, тому що гази довше йдуть, вже, ну, скажімо, це так, золота середина. До речі, тут ніяких позначок на самому болткар'єрі немає. Видно, що теж є якесь покриття, таке воно трошки гладке, скоріш за все, ну, яке воно цементується в сам метал. А от на лечині затвора є ця позначка MPI, це перевірка відповідності цим армійським стандартам. Тобто перевірка на підвищений тиск і таке інше, що для зброї цивільної аж з одного боку занадто, але можна більш так зробити висновок, що якщо вона проходить майже армійські випробування, то це дуже добре, якщо ви можете собі мати таку гвинтівку в розпорядженні. BCG, так званий, тобто Bolt Carrier Group стандартної довжини, звичайно, армійська. Тобто при бажанні ви можете мати все, що якби намальовано на ловері. Люф невеличкий є. Ну, чесно кажучи, я не знаю навіть, чи є зараз сенс говорити про всякі ці люфти на арках. Вони, чесно кажучи, не знаю, це можливо таким вже ботаном, як я, що воно трохи колбасить, що я стараюсь поприбирати всі люфти, щоб їх не було. А воно, ну, з одного боку, ніякого значення немає. І навіть якщо її в пісок покидати, то якраз оці люфти для того є, що коли вона забруднюється, трохи ще буде працювати. Так, значок МЛОКа є, тобто тут все воно ліцензійне. Видно, газблок, як прикручений двома гужонами, знизу просто піджимається під ствол. Ну, в принципі, така гвинтівочка непогана. На затворну затримку стає. Все прекрасно. Прекрасно, не знаєте, що саме головне? Це її ціна. Як кажуть хлопці, що ця гвинтівка повністю з такою довгою цівкою, тут 15,5 цівка, здається, вона дешевша, ніж Diamondback. Diamondback, казали, одна з самих дешевих, а виявляється, що з таким уже певним обвісом є гвинтівка у нас на ринку, яка дешевша, повністю американська, майже одного виробника. Ну, я не впевнений, що цівку робить сам Radical Firearms. Але, ну, для такої гвинтівки, такої комплектації, і ціна непогана. Знову ж таки, повторю, що ви можете придбати гвинтівку і зразу до неї тут докупити. Я собі теж подивився деякі. Ось тут навіть висять зразу всі прицільні. Ну, це я вже починаю розказувати про асортимент самого магазину. Коротше, ще раз, хто питає у мене поради, що там взяти і так далі. Хлопці, ви приходите в магазин, кажете, дайте по... От у вас ярки, дайте помацати там в такому-то калібрі. Вам дають на вибір кілька варіантів. Ви вже дивитесь, яка вам там лягає більш-менш. Хоча, чесно кажучи, скажу, що більшість із них, ну, фактично не всі однакові, особливо це з такими прикладами. По цьому особисто мені подобається довга цівка. Вона повністю рукою обхоплюється. Тому це, можна сказати, нормальний спортивний такий болід середнього рівня. І всі прекрасно пам'ятаємо, що арки – це у нас конструктор Лего для великих дядьок. Ну, деякі ставлять там червоненькі, всякі жовтенькі речі. Ні на кого не натякаю.
от, але коротше, прикольна арка, стандартна, стандартна, недорога, чорна повністю гвинтівка. По ТТХ не підкажу, кому цікаво, просто на сайт, мабуть, сходіть, подивіться. От. А так, по відчуттям, по тактильним, по зоровим, візуальним, мені подобається. Це просто радує, що з'явилось на ринку у нас багато різних арок і є вибір, а не як раніше. Ну, доводилось брати те, що є, і потім вже вкидувати ще туди гроші. Тому приходьте в магазин «Прапорщик», дивіться, питайте. Ну і пишіть свої запитання. Можливо, якщо вам там щось цікаве, то я ще якось приїду, спробую там дізнатись, подивитися, а можливо якось повтаю хлопців, щоб можна було ще й якісь стрілецькі тести провести. Все, дякую за увагу. Діліться, підписуйтесь. Бувайте.